Можемо сідати, дорога молодь, всі, хто відвідує третій потік, радий вітати. Особливо для мене честь сьогодні бути на цьому місці, ділитися Словом Божим. Давайте подякуємо нашим левитам-музикантам за чудовий спів, за чудове прославлення, поклоніння. І я сьогодні хотів би ділитися Словом Божим і почну мою проповідь з деяких історій. Знаєте, недавно я спілкувався з одним служителем, хорошим дуже служителем. І я бачив, що в його житті зараз, в той момент був важкий період. І я задав йому таке питання. Запитав, скажи, а що ти робиш в своєму житті добре? От що є в твоєму житті добре? Можете ви сказати, да? Добре. Ви можете після служіння комусь розкажете, добре? І знаєте, я думав, зараз він просто почне перелічувати мені одну, другу, третю, четверту, п'яту, сьому, там, я не знаю, восьму, якусь дію або якісь дії свого життя, що він робить доброго. Знаєте, коли він почув це питання, він на декілька секунд взялася така пауза, я бачу, забігали очі, бачу, як він почав іслідувати, не знаю українською, як досліджувати свій розум, шукати, що є доброго в житті. І я думаю, ось зараз буде відповідь. Але бачу, знаєте, очі забігали знову, і пішов нове коло думок. І знаєте, я зрозумів, що йому важко буде відповісти на це питання. Він сказав, ти знаєш, я навіть і не знаю, що доброго є в моєму житті. І знаєте, для мене це було дуже незрозуміло, бо я знаю цю людину дуже добре. Це дуже класний служитель, це дуже класна людина, це дуже класний християнин. І якщо б мене запитали, скажи про нього, які добрі речі в його житті, я б мінімум 5-10 речей я міг би назвати без проблем. Але знаєте, в той час він переживав певні непрості речі, певні виклики, певні труднощі в його житті, і йому було важко відповісти, що він робить добре в своєму житті. Ще одна історія про одного служителя. Знаєте, одному служителю запропонували поділитися словом, проповідувати. Він згодився, але потім, знаєте, через буквально короткий термін в його голові пронеслися куча негативних думок. Що ти скажеш? Де ти візьмеш слово? Чи буде це актуальним? Може, в тебе не буде що сказати? Ти опозоришся? Ти не зможеш послужити? Тебе нічого не вийде? І знаєте, цей тиск був дуже-дуже величезним. Цей тиск відбувався декілька неділь. І знаєте, після цього цей служитель дуже сильно взмолився. І ось він перед вами. Знаєте, сьогодні він буде вам проповідувати. І я думаю, якщо б ми чесно почали б ділитися з вами і говорити чесно, відверто, то ми могли б сказати, час від часу в нашій голові відбуваються різні негативні роздуми. Час від часу, розіби ти живеш, все добре, ти приходиш в церкву, ти посміхаєшся, ти ходиш на домашню групу, ти молишся, ти стараєшся тримати відносини з Богом, але час від часу в нашій голові проносяться думки. Ти не такий, ти не така. В тебе нічого не вийде, ти нічого не досягнеш. Диви, у всіх все добре. Знаєте, коли особливо там ти листаєш стрічку Інстаграма чи Тіктока, да, там все так добре, посміхаються. А потім ти дивишся на своє життя, а в твоєму житті не все так добре, є якісь думки, є якісь переживання. Скажіть, буває таке, якщо чесно? Буває, буває. І тому я назвав сьогодні тему моєї проповіді «Перемога в моєму разумі». Перемога в моєму разумі. Ми подивимося сьогодні з вами прості три речі, три практичні поради, як перемогти оці негативні думки, які стримують нас, які хочуть зламати нас, які хочуть, знаєте, нас не дати нам можливість виконати волю Божу в нашому житті. Як перемогти їх? І перша порада звучить так. Зрозумій, хто ти. Зрозумій, хто ти. Давайте ми відкриємо Римлянам 7 розділ з 19 вірша. Ми прочитаємо такі слова. Римлянам 7 розділ з 19 вірша. Написано такі слова.
Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, яке не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом, та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина. Хто визволить мене від цього тіла смерті? Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. І так перше, як отримати перемогу в своєму розумі? Зрозумій, хто ти. Знаєте, апостол Павел тут, він щиро ділиться також тим, що в його житті, будучи апостолом, будучи Божим служителем, будучи людиною, яка написала більшість Нового Заповіту, всередині нього відбувалися ці битви. Всередині нього були ці битви в розумі. І Павло говорить, що це може переживати кожна людина. Хочу одне, роблю інше. Хотів змінити своє життя, хотів стати іншою людиною, хотів, знаєте, взяти себе в руки, а не щось не виходить. І знаєте, коли ми щось робимо не так, коли ми помиляємось, як ми себе відчуваємо? Ми відчуваємо себе дуже погано. Ми відчуваємо себе розбитими, ми відчуваємо себе розчарованими. І знаєте, коли ми робимо щось не так, диявол бере і накручує це і показує нас, щоб ми дивились на себе скрізь оці обставини, що ми робимо не так, де ми помиляємось. І коли ти робиш одну помилку, другу, третю, приходять різні думки, і знаєте, диявол їх розкручує і говорить: дивись, ти не такий, ти не така, в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не вийде, твоє життя даремне. І знаєте, це грузить нас. І тоді ми думаємо для себе, що можливо, для того, щоб відчути себе краще, для того, щоб щось змінити, мені треба, знаєте, взяти себе в руки, мені треба якось взяти от силою волі щось змінити, щось покращити в своєму житті і тоді відчути себе якимсь переможцем, відчути тоді, що я на щось здатний. А знаєте, і коли ми намагаємося своєю силою волі щось змінити, ти приймав рішення, все там, буду худать. Я не знаю, вам актуально чи ні, мені вже актуально. Знаєте, ти приймаєш рішення, все, буду худать. Не буду їсти там після 6, не буду їсти солодкого. Але прийшов вечірком додому, відкрив холодильничок, а там тортик на тебе гарно дивиться. І знаєте, ти думаєш, візьму лиш половинку. Раз ти з'їв цю половинку, потім дійшла, вже і наступну з'їм, почну з завтрашнього дня. Інші якісь речі. Може, ти приймав вже багато раз рішення, все, буду молитись кожен ранок. Я не знаю, як у вас, в мене колись на початку мого християнського життя, як я вчився молитися, знаєте, я пам'ятаю, я проснусь, там, привів себе в порядок, і так, щоб легше було молитися, ставав на коліна і так трошки опирався на диван. Знаєте, молюсь, потім раз через деякий час знову проснувся. Такий диванчик був удобний, знаєте, ти раз і... І коли в тебе щось не виходить, ти потім сатана підсовує думки і, знаєте, розкручує оцей негатив, розкручує оцю нашу недосконалість і прив'язує її до нашої самоідентифікації. І він говорить: дивись, в тебе взагалі ніколи нічого доброго не вийде. З тебе не буде нормального християнина, з тебе не буде нормального чоловіка, з тебе не буде нормального працівника, з тебе не буде нормальної дружини, подивись на свою зовнішність. І знаєте, ми попадаємо в такий, якби, коло, з якого дуже важко вийти. На початку він мінімізує наші вчинки, він говорить: дивись, нічого страшного, а потім, коли ми помиляємося, він прив'язує це до нашої ідентичності. І знаєте, коли оцею силою волі ти намагаєшся змінитися, і нічого не відбувається. І знаєте, тут апостол Павло, він говорить, яким чином
відбувається реальна зміна в нашому житті. Яким чином ми можемо перемогти оці нав'язливі думки, оце відчуття сорому, відчуття своєї незначимості, де ми можемо знайти справжню свою ідентичність. Він говорить, бідна я людина, хто може змінити мене? І далі дає відповідь. Господь Ісус Христос. Знаєте, доки кожен з нас, ми будемо намагатися змінитися своїми силами, у нас нічого не вийде. Навіть у самої супер людини, у якої суперсильна сила волі, все одно чомусь людина помилиться. Десь гнів пролізе, десь заздрість пролізе, десь образа пролізе. Хто може нас дати нам сили змінитися зсередини? Це Господь Ісус Христос. Може, ти намагався стати кращим, може, ти намагався, прилагав багато зусиль, щоб змінитися. Знаєте, з чого починається зміна? З того, щоб знайти реального, живого Ісуса Христа. Коли ти зустрінешся з Ним, коли ти відчуєш Його, Він дасть тобі всередині силу відчувати, що ти Його дитина, відчувати, що Він любить тебе, відчувати твою цінність в ньому. Це дасть тобі і мені силу боротися. Знаєте, все починається. Зміна в нашому розумі починається не з якихось наших справ, а з зустрічі з Ісусом Христом. З розумінням того, що у когось вже Різдво. З розуміння своєї самоідентичності. Я хочу показати простий приклад. У мене є купюра. Є 1000 гривень від Зеленського, так? Да? Скажіть, таку купюру всі взяли? Ну, вона нормальна, адекватна, чи практично нова. Скажіть, а якщо я її порву, пожмакую, я спеціально робити не буду, уявимо, так? Да? Поплюю на неї, да? Потопчу її. Скажіть, вона буде мати таку саму цінність чи ні? Я дуже сумніваюся, що ви прийдете зараз в магазин, наприклад, сьогодні, да? І вам дадуть здачу такої порваної, грязної, такої, знаєте, пожмаканої купюри. Ви візьмете її? Та ні. Давайте чесно будь. Я не візьму, і ви не візьмете. Ви скажете, поміняйте мені. Дайте мені іншу. Бо для нас... Якщо вона нормальна, якщо вона толкова, вона має цінність. Якщо вона порвана, якщо вона грязна, якщо вона понівечена, для нас вона реальної цінності не має. Знаєте, хто стикався, може, от ви зараз така є в Україні двіжуха, наприклад, щоб здати долари, да? Там треба, щоб не були 96-го року, щоб були без плям. І, наприклад, якщо вони якісь такі грязні, то їх не приймають, ти бігаєш, там, намагаєшся їх замінити і так далі, і тому подібне. Це ціла проблема. І ви думаєте, от таких би проблем побільше, так? Да? І знаєте, реально ми не візьмемо таку купюру. Вона нам не потрібна. І інші люди не візьмуть таку купюру. Але є одне місце, де будь-яка купюра, що нова, що стара пожмакана, грязна, вона має однакову цінність. Знаєте, де вона має однакову цінність? В Національному банку України. Там, де її створили, там, де їй дали життя, там, де її напечатали, так? Да? Точно так же і наше з вами життя. Може, ти намагаєшся бути суперовим, може, ти намагаєшся вразити Бога, може, ти намагаєшся якось своїми силами змінитись. В тебе не вийде. Але якщо ти прийдеш до Ісуса Христа, такий, як ти є, своїми слабкостями, своїми, може, війнами в своєму розумі, своїми негативними думками, послухай, Він як батько, Він як Бог, Він тебе прийме, Він тебе благословить, Він може дати тобі сили змінитися. Тому перше, що я хотів би сказати сьогодні, щоб отримати перемогу в своєму розумі, зрозумій, хто ти. З цього все починається. Все починається з розуміння нашої самоідентичності. Друге, що я хочу сказати, скажи ні негативу. Скажи ні негативу. Матфія 9 розділ, 4 вірш, ми прочитаємо з вами, Матфія 9, 4. А Ісус
знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях?» Знаєте, людина може думати добре, людина може думати негативно. Людина може думати всередині страх, заздрість, гіркотою, негативом. І все це не дає нам жити в радості, це не дає нам мислити креативно. Ми на ці негативні думки тратимо багато життєвих ресурсів, багато своїх життєвих сил. І кожен з нас, знаєте, ми притягуємо в своє життя те, що ми думаємо. Біблія говорить, що які думки всередині нас, такі і ми з вами. І, знаєте, Бог дав кожному з нас владу контролювати свої думки. Я хочу ще раз ще одне місце прочитати, це 2 Коринтянам 4:5, дивіться, що тут написано. 2 Коринтянам 4 розділ, 10 розділ, вибачаюсь, 4-5 вірш. Написано такі слова: «Бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищити твердині, ми руйнуємо задуми. Та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання, ми підпорядковуємо кожний задум на послуг Христові». Скажіть, будь ласка, що тут написано? Хто відповідальний за те, що відбувається в моєму розумі? Хто за це відповідальний? Бог? Інші? Пастор? Хто за це відповідальний? Біблія говорить: ми зброя нашої боротьби. Ми руйнуємо задуми. Ми підпорядковуємо кожен задум. Знаєте, кожен з нас відповідальний, що відбувається в нашому розумі. Які думки там будуть залишатися, які думки там будуть укорінюватися, які думки будуть жити в нашому розумі, відповідальний кожен з нас. І Біблія говорить, що якщо ми приймемо рішення і скажемо «ні» кожній негативній думці, то силою Божою, силою Ісуса Христа ми зможемо перемогти всякий негатив в нашому розумі. І знаєте, в кожній країні є правило ввозу певного товару в країну. Коли ти заїжджаєш в країну там, чи з літаком, чи автомобілем, весь багаж прикордонники його досліджують, вони провіряють, що ти везеш. Що ти... Є перелік речей, які заборонені, їх не можна привозити з собою. Знаєте, таким чином країна, вона для себе определяє, ці речі можуть потрапляти на нашу територію, а ці речі не можуть потрапляти на нашу територію. Знаєте, колись в моєму житті, я був ще, напевно, тоді підлітком, мої батьки працювали за кордоном, і мій дідусь і бабуся мене відправляли до мого батька і мама на канікули, на літній період. І от я туди летів літаком. Я пам'ятаю, мені давали з собою там певні речі. Був у мене з собою такий рюкзачок, ручна кладь. І бабушка мені так, зібрала, скажімо там, всякі речі мої особисті, якісь там передачі для батьків. І на саме дно моєї ручної кладі вона поклала пластмасовий такий дитячий пістолетик. Знаєте, коли я прилетів в країну, де працювали мої батьки, це була арабська країна, Туніс, я виходжу з літака, там, коли мене садили в аеропорту, то дідусь там попросив якісь людей, мені було там, я не пам'ятаю, 10-12 років на той час, щоб вони там приглядали за мною, а вже там батьки мене повинні були зустріти. Знаєте, коли всі виходять, дорослі люди, я з ними йду з цим рюкзачком, і там є в аеропорту такий, як лента така, куди пропускають весь багаж, і от раз пропускають мій маленький рюкзачок, і щось їм не подобається. Вони там на своїй мові там щось мені починають розповідати, я нічого не розумію, я не можу відповісти. Ще раз, і я їм, я зрозумів, що вони показують на пістолет, який вони просвітили на екрані, який, не повинен бути. Я їм намагаюсь показати, що це дитяча іграшка, що там... Знаєте, вони дивляться на мене, і їх це пояснення не влаштовує. Знаєте, що вони заставили? Не заставили мене повністю витягнути все з цього рюкзака, повністю куча речей, достати з дна цей маленький пістолетик, подивилися, що він грешковий, сказали: «Окей, все добре».
Але знаєте, мені від цього легше не стало. Мені потрібно було цю гору речей обратно засунути в той рюкзак, який пакувала моя бабушка. І знаєте, для них це було принципово. Мене це напрягало, цей весь розбор речей, збор речей, але для них це було принципово. Вони для себе визначили. Ці речі можуть потрапляти в нашу країну, а ці речі не можуть потрапляти в нашу країну. Знаєте, кожен із нас, ми маємо владу перед Богом визначити для себе гнів, заздрість, може якась гіркота, може тебе обідали, може з тобою несправедливо поступили, може якісь думки, що ти нікчемний. Чи будуть вони мати місце в твоїй голові, чи ти можеш сказати йому, ні, я цього в голові своїй прокручувати не буду. Скажи ні кожній негативній думці. Не дозволяємо жити в твоїй голові. І останнє, третє, і ми будемо йти вже до молитви. І так, перше, ми говорили з вами, зрозумій, хто ти. Друге, скажи ні негативним думкам, негативним в своєму житті. І третє, сфокусуйся на Божих обітницях. Сфокусуйся на Божих обітницях. Я хотів би, щоб ми з вами прочитали Псалом, перший розділ, другий вірш. Псалом 1-2. Ми знаємо перший псалом, да, по першому віршу, там де написано «Блажен муж, який що робить? Не стоїть, не сидить, не ходить, да, на українській мові написано так. Блажен чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кипкунів. І знаєте, як правило, ми на цьому робили акцент. Але далі написано. Також іще одна характеристика благословенної людини. Написано, але він насолоджується Господнім законом і над його законом він роздумує вдень і вночі. Знаєте, одне діло сказати ні негативним думкам. Але знаєте, для того, щоб мати перемогу в своєму розумі, мало просто сказати ні негативу. Знаєте, що нам важливо? Нам важливо сфокусуватися на Божих обітницях. І Біблія говорить, що кожен задум наш ми могли підпорядковувати Ісусу Христу. Щоб ми могли фільтрувати свої думки і знати, це думка, яка відповідає Слову Божому, хай вона буде в моєму голові. Якщо це думка негативна, казати їй ні. І знаєте, для того, щоб розуміти, що говорить Слово Боже, нам треба його читати. Нам треба перебувати в Слові Божому. Нам треба виділяти час, щоб читати Біблію. І знаєте, я згадував, коли готувався до цієї проповіді, я згадував багато речей в своєму житті. Практично 5 років, от буде скоро, я йду за Богом. За ці 25 років було б немало викликів. Виклики зі здоров'ям, були виклики, коли мама пішла в вічність, були виклики, коли інші рідні, близькі люди пішли в вічність, були виклики здоров'я з дружиною, були виклики, і є троє дітей, це також, знаєте, певний виклик, коли вони ростуть, коли в них різні переживання і так далі, і тому подібне. Були виклики, коли були великі борги. Знаєте, коли я думав над цим і аналізував, а що мені допомагало проходити всі ці непрості речі? Знаєте, я проаналізував і подивився. За всі ці моменти, коли я проходив, Бог давав мені певні обітниці. Сьогодні сестра Ліна, вона починала служіння, вона розповідала про те, як мала проблему зі здоров'ям, да, і Бог дав їй слово, да, що люблячим Бога, призваним по Його волі, все діє на добро. Знаєте, я пам'ятаю колись, коли в мене був великий борг, я в банку винен був великі кошти, мене не було можливості розрахуватися, і мене викликають на суд, мені повинні там призначити конфіскацію всього майна. А всередині мене Бог дав мені цю обітницю, Бог дав мені це відкриття, що люблячим Бога, призваним по Його волі, все діє на добро. І знаєте, я йду в суд. Я йду туди, де зараз мені повинні виносити якийсь вирок. Там, де
якби ну, моє життя повинно було погіршитись. Але це обітниця всередині. Вона дає мені сили, якби проходити ці речі. Не фокусуватися на цьому негативі, а довіряти Богу, триматися Його шляхів, триматися його волі. І так важливо, знаєте, що в нашому житті, що би ми не проходили, щоб ми могли шукати Божих обітниць для свого життя. Я хочу, щоб прочитати одне місце Слова Божого, це Матфія, 4 розділ. Дивіться, що написано. Матфія, 4 розділ, 1-4 вірш. Матфія 4. 4:1-4. Це місце Слова Божого, яке говорить, коли Ісус Христос, Він був спокушений дьяволом в пустелі, коли Він молився, постився 40 днів, 40 ночей, написано, тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби дьявол Його випробовував. І Він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до Нього спокусник і сказав, якщо ти Син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом. У відповідь Він сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Скажіть, будь ласка, коли людині хочеться їсти, коли людина зголодніла, коли у неї є якісь фізичні проблеми, чи може допомогти Слово Боже? Знаєте, нам більш простіше вирішувати всі свої життєві питання через призму матеріальних речей. Якщо я буду більше працювати, я більше зароблю, я буду більше мати, в мене буде більше можливості, моє життя покращиться, я тоді зможу більше досягти і так далі, і тому подібне. І диявол, знаєте, він пропонував Ісусу так тратити свої зусилля на здобуття матеріальних речей. Скажи цим камінням, щоб вони стали хлібом, щоб вони задовольнили твої фізичні потреби. Знаєте, але Слово Боже говорить таку річ, що не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить з Божих уст. Коли ми читаємо Біблію, оце написане слово, це грецьке слово «логос». Але знаєте, коли ми читаємо Біблію, і Бог проговорює до нас з свого слова, це грецьке слово, яке, це що говорить, що словом, яке буде виходити з Божих вуст, це слово грецьке «рема», слово «відкриття». І знаєте, Біблія говорить, що жити християнин буде оцім словом відкриття, яке Бог сильний давати кожному християнину. Но для того, щоб отримувати це відкриття, нам треба з вами перебувати і тратити зусилля, тратити час, щоб читати просте слово написане. Знаєте, коли ми будемо читати Біблію, намагатися читати її кожен день, або хоча б через день, і будемо читати з відкритим серцем, знаєте, що відбудеться? Бог буде говорити до нас свої відкриття. Це може не бути цілими днями, кожен день, але в моменти важких обставин, моменти, коли буде щось не так, Бог буде проговорювати своє слово, яке буде тримати тебе, яке буде благословляти тебе, яке буде давати тобі сили пройти непростий період життя. Це слово відкриття, це слово живе від Бога. І знаєте, я хотів би сьогодні привести приклад. Колись цей приклад розповідав пастор Олександр, а на цьому тижні ми з ним мали спільну поїздку, він нагадав цей приклад. Якось ми за це заговорили, він розповів, нагадав історію, що колись... Скільки років пройшло, Саш? 15-16 року це відбулося. Його батьку поставили невиліковний діагноз. Він здав аналізи, йому поставили невиліковний діагноз, рак, і вже останньої степені, і сказали, що все, далі вже ніхто нічим не допоможе.
Вони поїхали до одного лікаря, до другого, до третього. Їм сказали, якщо оцей суперлікар візьметься, то є ще шанс. Знаєте, коли вони поїхали до цього суперлікаря, він сказав, вже пізно, вже нереально щось зробити. Знаєте, Саша розповідав, що коли був цей діагноз, коли він чув про це, він прийшов до себе в молитовну кімнату. Він почав молитись. Знаєте, він каже, я почув від Бога слово. Бог дав йому конкретне місце і слово Божого. Він каже, коли я його відкрив, там це було місце і слово Боже, якщо можна, Ліна, да, щось заграти, місце і слово Боже із книги Йова. І там було, я своїми словами скажу, суть цього слова Боже була така, що якщо людина кається і навертається до Бога, то Бог помиле, і людина буде жити. Якщо людина не навернеться до Бога, то перейде смерть. І знаєте, батько Саші на той час був невіруючий. Він прийшов до батька, він розповів йому це слово, розповів йому це відкриття. Бог торкнувся батька серця, він згодився молитися молитвою покаяння, він згодився, щоб прийшли служителі, він сповідувався. І знаєте, почав свій шлях за Богом, почав іти за Богом, пізнавати Бога, проходив наставництво, готувався до водного хрещення. Паралельно здавав аналізи, паралельно робив, що міг. І знаєте, Саша розповідав, в неділю, вже пройшов час, от в неділю батько приймає хрещення, заключає завіт з Богом. А знаєте, на наступний день вони їдуть і перевіряють ще раз аналізи. І знаєте, лікар, який взяв аналізи, говорить, а навіщо ви їх здавали? У вас все добре, у вас нічого немає. Як немає? Ми здавали раз, другий, третій. Була смертельна хвороба. Ні, все добре. У вас все минуло. Знаєте, це слово відкриття дало можливість змінити батьку своє серце, змінити стиль життя, отримати спасіння, отримати зцілення. Він продовжує жити, він продовжує служити, він продовжує йти за Богом. Знаєте, в мене була подібна ситуація, тільки інший кінець. У моєї мами також був рак. І ми намагалися боротися за життя, робили все необхідне, молились, лікувались. І знаєте, одного часу, я пам'ятаю, я молився вранці, і Бог мені дав таке слово, вона скоро піде, я її заберу. Знаєте, пройшов місяць, і моя мама відійшла в вічність. Її земний шлях закінчився. Я скажу вам, мені як сину, мені як людині, це було дуже непросто вистояти, дуже непросто винести. Але знаєте, оце слово відкриття, яке Бог дав, коли ти маєш спілкування, коли ти шукаєш Його, воно дає сили пройти, воно дає сили перемогти, не здатися. Знаєте, я хотів би сьогодні сказати, як висновок для кожного з нас. Послухай, не дозволь дияволу окупувати твій розум. Знаєте, сьогодні Україна, наша країна, наші військові, хлопці, дівчата, вони намагаються воювати за кожний клаптик землі, за кожний населений пункт, за кожне село. Ідуть величезні бої, тратиться величезна ціна. Знаєте, сьогодні, 2000 років тому, коли Ісус висів на хресті, Він платив не тільки за наші хвороби, Він взяв не тільки наші прокляття, Він платив не тільки за наші гріхи, Він і платив за те, щоб в твоєму моєму розумі була перемога. Йому наділи на голову терновий вінок. Він відчував цю біль для того, щоб кожен з нас мав право мати перемогу в своїй голові. Знаєте, я розповідав вам про різні моменти в моєму житті, коли я згадував, що там Бог давав обітницю, там Бог давав обітницю. А знаєте, буквально недавно я подивився і от казав, коли була нападка, коли мені дявол шептав, що в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не вийде, я почав аналізувати. А я вже певний час, знаєте, ти вже давно з Богом, ти вже знаєш, як те відбувається, як все відбувається. Я проаналізував, а я десь втратив цю ревність по Божим обітницям. Я десь втратив цю ревність для того, щоб мати боротьбу
в своєму розумі проти всякого диявольського негативу. Знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, я прийняв для себе рішення робити оці прості речі. Приходити до Христа, шукати Його, бо Він може дати мені силу перемагати в розумі. Казати «ні» всякому негативу. Якась думка мені лізе в голову, я кажу «ні, я не буду думати так, що я там щось не зможу, що я не такий, що в мене не вийде». Я починаю згадувати якісь місця і Слово Боже. Я починаю їх проголошувати в своїй голові. І знаєте що? Мій розум потихеньку змінюється. Я вірю, що в Ісусі Христі ми можемо мати перемогу і в нашому житті, і в нашому розумі. Давайте віддамо славу нашому Богу. Давайте ми зараз піднімемось. Я хотів би, щоб так просто грала музика. І кожен з нас на своєму місці. Помолись зараз до Ісуса Христа, пошукай Його своїм серцем. Як ти можеш, як ти знаєш? Може, в твоєму розумі є багато негативних думок? Може, час від часу до тебе приходять думки про самогубство? Про те, що ти нікому не потрібний чи не потрібна? Може, до тебе приходять думки, що ти ніколи в житті нічого доброго з тебе не буде? Що твоє життя змарноване? Що ти не такий або не така? Може, ці диявольські думки, вони давлять тебе? Може, тебе давлять якісь заздрощі, гнів? Прийди чесно перед Ісуса Христа. Поговори з Ним. Знайди свою ідентичність в Ньому. Може, диявол прив'язав твої ці негативні речі до твоєї ідентичності. Думаєш, ти не такий, Бог тебе не приймає. Послухай, Бог любить тебе і приймає тебе. Ісус сказав, прийдіть до мене, які всі обтяжені і стривожені. Хай зараз буде час такий молитви перед Богом. Час щирості твій з Богом зараз. Якщо дійсно тебе атакує часто негатив, прийди з цим до Ісуса Христа. Пошукай Його. Повір в те, що ти Його дитина, що Він любить тебе, що ти не випадковість, ти не просто створений для будь-чого. В Нього є план для твого життя. Він любить тебе. Він не завершив з тобою. Він хоче вести тебе. Він хоче направляти. Якщо ти живий, Він має план для твого життя. Давайте зараз кожен на своєму місці поговори з Богом щиро. Ми приходимо до Тебе сьогодні, такі, як ми є. Ми дякуємо Тобі за Твою перемогу на Христі над хворобами, над прокляттям, над гріхом. Але також на Христі, Господь, Ти переміг всякі негативні думки. Всяке зло, яке може бути в нашому розумі. Бо Ти сказав, що ми можемо полюбити Тебе всім серцем, всією силою і всім своїм розумом, Господь. Ти сказав, що ми можемо, Господь Ісус, розмишляти над Твоїм Словом і вдень, і вночі. Ми молимося і просимо сьогодні, я молюсь, щоб Ти зруйнував всякий негатив в нашому розумі. Може, когось, Господь, постійно атакують депресивні думки, Боже. Звільни в ім'я Ісуса Христа. Може, когось атакують, Господь, думки про самогубство. Дай Твою свободу в ім'я Ісуса. Може, когось атакують думки про те, що хтось не такий, що ніколи нічого не досягне, що ніколи нічого в доброго в житті не буде, Господь. Звільни від цього в ім'я Ісуса Христа. Дай Твою свободу, Господь. Дай Твоє благословіння. Ми дякуємо Тобі і ми благословляємо Твоє святе ім'я. Я зараз хотів би попросити пастора Славіка і пастора Давіда, щоб вони піднялись на сцену. І ми звершимо ще дві молитви. Ми проголосимо Слово Боже. Я попросив би пастор Слава, він скаже якусь обітницю Слово Боже, яка є в його серці,
про те, що ми належимо Ісусу Христу, що ми Його, ми для Нього, ми Його діти, Він наш батько. І ми помолимося і благословимо, щоб, знаєте, ми вірили в те, що наша ідентичність, вона в Ісусі Христі. І друга молитва, я попросив би пастора Давида помолитися, якась також якась обітниця, яка є в його серці, про те, що в Ісусі Христі у кожного з нас є майбутнє, є благословіння. Він з нами, Він дасть нам вихід, Він благословить нас, Він проведе нас, якщо можливо. Дорогі друзі, і знаєте, одне діло прийти в церкву, а інше діло відчувати себе прийнятим Богом. І завжди є питання, а яким Бог мене прийме? Я хочу прочитати Луки, 15 розділ, 20 вірш. Це уривок з історії про блудного сина. Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька, блудний син. Він не знав, в нього вже нічого не було. Він був на самому дні. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Дорогі друзі, Ісус Христос розповів цю притчу для того, щоб ми знали нашого батька, що він ще до того, як ми у нього щось попросимо, він тільки побачив, цей батько тільки побачив, що син іде, уже пробачив його, уже прийняв його, уже побіг йому назустріч. Якщо син йшов, як ми, то батько біг назустріч для того, щоб обійняти, поцілувати, прийняти свого сина. І сьогодні так само наш батько хоче прийняти тебе і мене. Давайте ми зараз звернемося до нього і прийдемо до нього. Він вже простягнув свої руки, щоб обійняти. Давайте також і ми свої простягнемо. Господь, я дуже дякую тобі за твоє прийняття. Ти справжній батько, в слові твоєму написано, що Бог є любов, і ти є любов, бо твоя любов, вона найбільша за все. Ти дійсно єдиний з усього світу, кому все рівно, яким ми є, Господь, і ти готовий нас прийняти. Лише піти тобі назустріч, і ти вже біжиш до нас назустріч, Господь. І ми сьогодні простягаємо свої руки і просимо, Господь, прийми нас такими, якими ми є. Господь, прийми нас до себе. Обійми, Господь, назви нас заново своїми дітьми. Бог мій, я знаю, що всі ці предрассудки, всі моменти, коли ми не відчуваємо себе прийнятими, це лише в нашій голові, бо насправді ти нас приймаєш такими, якими ми є. Господь, ти справжній батько, який любить своїх дітей. Я прошу, прийми нас, дай нам це відчути зараз в своїй душі. Ми залишаємо все, Господь, всі ті думки, всі ті сумніви ми залишаємо і приходимо перед тобою. Прийми наш батько, Господь, прийми нас такими, якими є. Ми приходимо до тебе, ми дякуємо тобі за твоє прийняття, за твою батьківську любов. Господь святий, в ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Вітаю вас, дорога церква. І наступна наша молитва буде про те, щоб, знаєте, ми могли просто довіритись нашому Богу. Адже в першому Писанні Петра, 5 розділ, 7 вірш написано: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Дорогі друг, якщо, можливо, ти тривожишся за щось, ти переживаєш за своє майбутнє, за те, яке воно буде, можливо, в навчанні, в роботі, в сім'ї, ти шукаєш, можливо, якийсь сенс, але не можеш знайти, знай, поклади на Бога всі свої турботи. Все, що дійсно тебе турбує, поклади на нього. І мені подобається, що тут написано, що Бог не буде в майбутньому піклуватися, він вже піклується про тебе. Він піклувався вчора, він піклується сьогодні, і він буде піклуватися завтра. Але нехай всі наші турботи, всі наші тривоги, всі наші страхи ми віддамо в його руки. Адже він сильний, люблячий батько, який любить нас, який турбується про нас і буде турбуватися. Давайте ми помолимося. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо тобі за те, що ти так сильно любиш нас. Господь, ми цього не заслуговували, але навіть коли ми ще були в утробі матері, Господь, ти вже дав нам майбутнє. Ти, Господь, приготував для нас свій план, ти приготував для нас свій шлях. Господь, і навіть що б ми не проходили сьогодні, які б не були б труднощі чи випробування, болі, страхи, тривоги, Господь, дай нам сили віддати все в твої руки,
Адже, Господь, ми знаємо, як написано в Слові Твоєму, що Ти турбуєшся про нас. Ми дякуємо Тобі за те, що турбуєшся про нас сьогодні. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти будеш турбуватися про нас завтра, що Ти будеш піклуватися про нас. Господь, і ми дякуємо за те, що Ти завжди був поруч з нами. Боже, дай нам дійсно Твою віру. Дай нам побачити наше життя Твоїми очами. Щоб, Господь, не дивлячись, щоб не було довкола, ми могли знати і розуміти, що Ти Батько, який так любить нас, який чекає всіх нас разом на небесах, який приготував для нас ідеальне майбутнє, Господь, таким, яким воно має бути тут на землі, навіть із труднощами, навіть з якимись переживаннями. Але Ти сильний Бог, який піклується про нас і ніколи не залишить. І ми дякуємо Тобі за це і віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу. Амінь. Дякую пасторам. Знаєте, я хотів би попросити завершення. Може, ти маєш якісь переживання всередині своєму розумі? Знайди мінімум 3 місця Слова Божого, які говорять про перемогу, які говорять про зміни, які говорять про Божу любов, які говорять про Божий вихід. Стій на цих обітницях, проголошуй їх. Коли приходить якась негативна думка, скажи «Ні» в ім'я Ісуса Христа і починай проголошувати Слово Боже. І ти побачиш, як Божа перемога прийде в твій разум. Давайте славу Богу ми віддамо. Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас.